Біляєв виграє м'яч, мчить з ним на ворота і втрачає. Не зміг він поле у другому таймі, він набагато свіжіший, тоді як Махарадзе не особливо рухався і в першій половині зустрічі. Ну, і тут мені здається, що я мав дати свисток, надто я бачу, що він по всьому полю такий блукаючий форвард. Він відходить до центральної лінії поля, зараз знову він вишнувся вперед. Добре розуміють, обидва голкіпери добре розуміють, ось передача. Я спеціально подивився на бокового арбітра, чим було положено поза грою Владислава Войцеховського, який попередньо не підняв. Вимога поле, важкий м'яч, звісно, дають можливість командам задавати ударів. Здавить порушення правил, Знімається. Біляєв, Кравченко розігрує м'яч, знову ж таки повертає м'яч на Біляєва. Біляєв м'яко дає пас, не доходить цей пас до Когута, а ось повторний удар. Мати те, що відпускає м'яч задалеко від себе, чим дав можливість контратаку робити сумчани. І черговий удар, ну, щільний удар із замешкарної зони.